Оголошення щодо мітингу розмістили поряд з поліклінікою. На заклик відгукнулось 12 жінок. Спочатку стояли на сходах будівлі міськвиконкому. Збираються закривати дитячу поліклініку номер 2, яка знаходиться... Збираються закрити нашу дитячу поліклініку номер 2, яка знаходиться на 13-й лінії, взагалі її розформувати. Ми бажаємо, щоб не забирали можливість у наших діток повноцінно обслуговуватись поруч з місцем проживання. І сказали, що начебто повинні перевести нас в лікарню, що знаходиться на космосі, що ми повинні обслуговуватись разом з хворими на туберкульоз, які приходять туди здавати аналізи. Ними, які приходять туди здавати різні аналізи. Спеціалістів, яких звільнили, так би мовити, за власним бажанням, їх усіх розкидали містом. Тобто вони повинні шукати собі місце роботи. Це поліклініка Садової і Бутому. Тобто ми, люди, які живуть на 13-й лінії, це прилеглі села, це Воскресенськ, Зайчевська, Мішково-Погорілове, Харчатовка. Всі вони повинні їздити на Бутому або на Садову. Тобто у зимовий період ми всі розуміємо, що діти хворіють, і ми теж. Ми катаємось у громадському транспорті, повинні знаходити можливість їздити з дітьми містом, шукати спеціаліста. У міській поліклініці зараз обслуговується 14 тисяч дітей. Крім дільничних педіатрів, працювало 11 вузьких спеціалістів. Пікетувальники отримали можливість виступити на засіданні сесії, де й розповіли міському голові про ситуацію, що склалась. Є лор, хірург, логопед, ендокринолог, кардіолог, 11 спеціалізованих таких кабінетів, прививочний, роблять кардіограму, фізіотерапевтична, наша така дорогоцінна, що може прогріти наших діток. Нам би ще дитячого стоматолога. Депутат Сергій Мотос заперечив роботу в поліклініці 11 спеціалістів. У зв'язку з тим, що там усього лише 3 вузьких спеціаліста, вони повинні знаходитись в цілому в районі обслуговування поліклініки з вузькими спеціалістами, що знаходяться для частини Заводського, Інгульського районів на вулиці Садовій. Доручення начальнику управління охорони здоров'я, щоб до виступу на вашій комісії, яка найближча буде у вас в четвер, в середу, не приймати ніяких кадрових і будь-яких інших рішень. Журналісти Суспільного побували і в поліклініці. Тим керівництво її без санкцій начальника управління не спілкується. Начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай зараз у відрядженні. Телефоном сказала, що про розформування поліклініки не йдеться, а остаточну долю медзакладу буде вирішено 21 листопада на засіданні профільної комісії. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.